Прилуки у жалобі. У місто в 13-те за 4 роки прибув вантаж 200. Життя нашого земляка, командира розвідувального взводу 57-ї бригади Валерія Єгорова, обірвалося у 28 років. 19 лютого 2018-го група сержанта під час виконання бойового завдання потрапила під обстріл російсько-терористичних бандформувань. Поранення воїна було смертельним. Валерій народився 17 грудня 1989-го. Навчався в загальноосвітній школі номер 7. Закінчив гуманітарно-педагогічний коледж за спеціальністю педагог-організатор. В 2013-му отримав диплом Національного університету імені Драгоманова. 25 грудня 2015-го підписав контракт на проходження військової служби. Наш мужній земляк відстоював свободу і незалежність рідної батьківщини на сході країни. За плечима сотні розвідок, бойові нагороди. Розвідувальна операція 19 лютого стала для Валерія останньою. У чоловіка залишились мати, батько, старший брат. Біль рідних, близьких не передати словами. Час навряд чи вилікує страшну рану. З цим болем доведеться жити. Пам'ять про вірного сина України назавжди в наших серцях. Герої не вмирають.